Починаємо прийом. Добрий день. Доброго дня. Що вас турбує, будь ласка? Я чула, що ви всім допомагаєте, так? Так. Ну от, мій друг був у вас. Ви його вилікували. А він мені нічого про це не сказав. Він зі мною не поділився, що така є лікарня в нас. Я така на нього зараз ображена. Я прямо не хочу його бачити. Я не знаю йому все життя, скільки буду жити, буду пам'ятати, що він так зі мною взяв, вилікувався, а мені не сказав. Все, не хочу навіть про нього тут згадувати. І що, ви дуже-дуже ображені на нього? Звичайно ображені. А ви тут не ображалися. І не проходить це обладиться? Така у вас... Ні. Вдіться, так? Ні. От я така... Добре. Ви знаєте, та людина, яка часто звинувачує інших, вона дуже багато прощає собі. Ви чули про таке? Ну так, буває. А треба навпаки. Це якраз у вас ознаки такої хвороби. І я вам зараз скажу, як називається ця хвороба. Сестричко, дайте мені довідничок. Вона називається образа. На перший погляд, ця хвороба ніби ніякої вона такої не дає небезпеки, не призводить. Але взагалі-то це дуже небезпечна хвороба. Але ви не хвилюйтеся. Ми вас вилікуємо. І буде все добре. Тому що ця хвороба може призвести до таких серйозних наслідків, які може бути гнів, невдоволення і призвести навіть до смерті. Ви розумієте, як це небезпечно? Да. Тому що попередити цю хворобу треба негайно розпочати лікування. Сестричко, запишіть, будь ласка, ліки. Записуйте. Ви хочете вилікуватися? Так, да, звичайно, лікарю, хочу. Я хочу бути веселою, жартувати. Але розумієте, коли наді мною жартують, я ображаюсь. Допоможіть мені. Все буде добре. Головне, заспокоїтеся. Ми вилікуємо вас і вилікуємо вашого друга. Всі будуть здорові. Отже, починаємо лікування. Вам потрібно приймати ліки. Ви зайдете в аптеку, що знаходиться по вулиці Приповісти Соломона. Ви знаєте таку вулицю? Так, добре. В будинку 4, квартира 22. І придбати цю мікстуру. Вона не дорога, ця мікстура. Вона доступна для кожного. І будете приймати, добре? І вам зрозуміло це все? Да, тепер добре. Я зрозуміла. Я тепер буду завжди радісною, буду прощавати всіх і буду довготерпеливою до інших. Добре, дуже добре. І от послухайте, будь ласка, ще один рецепт. Я вам прочитаю з довідника. Цей довідник, він прямо несе життя. Петро приступив тоді та запитався його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7». Сестричко, дайте, будь ласка, нашому пацієнту плід, і він називається довготерпіння. Будь ласка. Наступне, приходьте, будь ласка. Доброго дня. Що вас турбує? Навіть не знаю, що почати. Так, не хвилюйтеся, починайте з себе. А про себе я й не маю що казати. Я завжди і всюди поступаю правильно. А от наші діти, вони шепочуться, бігають, картинки в церкві малюють. Угу. І а ви з кимось товаришуєте? Я з ними дружити не буду. Я краще вдома посижу, своїм ділом займусь, їх обговорю. А навіщо? Навіщо їх обговорювати?
Щоб нажити собі, навіщо ви так це робите? Я розумію, яка у вас є хвороба, і я хочу вам сказати, що вам потрібно розказати їм, цим вашим друзям, це все у очі. А навіщо? Щоб нажити собі ворогів? Зрозуміло, що ви поводитесь недобре. Це некоректно так. Тому ваша хвороба, знаєте, як вона називається? Запишіть, будь ласка. Осудження. Зрозуміли? Повторіть. Осудження. Добре. Зараз ми дізнаємось про цю хворобу із довідника. Ось тут я вам зачитаю рецепт. Рецепт. Сестро, записуйте. Римлянам 2:1-3. Не судіть і не будете осуджені, адже яким судом судите, таким будете судим. І ще одна мікстура. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Римлянам 12:21. Є? Добре. Ви зрозуміли? Так. Добре. Ви зрозуміли лікування? Добре. До побачення. А, ще зачекайте, ще ми вам дамо ось такий плід. Приймайте його. Плід духа, любов. Приходьте, будь ласка, наступний. Так, заходьте, будь ласка, заходьте. Добрий день, лікаря. Доброго дня. Що вас турбує? Правильно ви кажете, турбує. По-перше, погода погана, дощ ляє, ще й капець в мене відклеївся. Іду, і він також шльопає, і ноги позамерзали. І що, вам холодно? Звісно ж холодно. І ви себе погано почуваєте? Звісно, погано почуваю себе. Я розумію, не солодко вам приходиться. Можливо, вас ще щось непокоїть? Звісно, непокоїть. Захожу я в маршрутку. Оце дощ, оце і ляє. Капець в мене, значить, відклеївся. Захожу я в маршрутку, а мені ще й тьотінька стала на ногу. Та й така важка, що я думала, в мене нога відвалиться. А потім ще й вибачається. Ну, а що мені ті її вибачення? Цікава така. А як у вас справи з сусідами? Добре, ви зладите з сусідами? Вообще, просто жах. Вони кожен ранок викидають сміття прямо біля моїх дверей. Я зрозуміла, що у вас за хвороба. Вилікуйте, будь ласка. Будь ласка, вилікуємо. Зараз ми вам дамо хороший рецепт. Запишіть, будь ласка, сестру. Я знаю, що у вас за хвороба. І вона називається невдоволення або незадоволення. І так можна сказати. І ось вам рецепт. Ви пишете? Так, добре, пишіть. Слухайте. Радісне серце – чудовий лікар, а приголомшений дух сушить кістки. Ви зрозуміли? Так, лікарю, зрозуміли. Отже, яка у вас мікстура основна? Радіти треба. Так, правильно, ви молодець. Приймайте щоденно, кожного дня, від 3 до 5 разів на день. Добре, дуже дякую. До побачення. Будьте здорові. Слідуючий. Так, заходьте, не бійтеся. Сідайте, заспокойтеся. Все добре. Не переживайте. Розповідайте, що вас турбує. Лікарю, та що там розповідати? Мені завжди здається, що страх десь знаходиться поруч зі мною. Навіть зараз я відчуваю, що десь він ось тут поруч. Угу. На даний момент зараз в мене є такі переживання, страх, що я не зможу оплатити комунальні, не буду мати за що жити. Ось таке. Взагалі не розумію у своєму житті нічого. А взагалі я боюся залишитися один. І довго у вас така це тривається? Так, страх цей? Так, дуже давно. Ночами не сплю, завжди йду, в мене страх є ось цей, скованість. Ви відчуваєте такі тремтіння в руках, в ногах? Так, все правильно.
Ага. І безсоння, так? Є так. У вас такий? Є таке. Ну, це клініка, я розумію. Я розумію. І ось вам зараз я вам дам рецепт, дуже хороший. Сестричко, запишіть, будь ласка. Я вам зачитаю зараз цю мікстуру. Добре. Хороша мікстура, дуже дієва. Послухайте. Зоставляю вам мир. Мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Розумієте, який так, хороший? Так, я все розумію. І ще я вам один дам. Це я вам розповів, щоб ви мали мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні. Я світ переміг. Знаєте, лікарю, мені вже стало навіть легше. Страх якось вже йде від мене. І я відчуваю свободу. Велике вам дякую. На здоров'я. Будьте здорові. І тримайтеся. Буде все добре. Велике дякую. Візьміть, будь ласка, такий плід наш. Він називається «Мир». Плід духа – мир. Ну що там, у нас є ще хворі? А, ще один. Ну давайте ще один і закінчуємо наш прийом. Допоможіть мені. Доброго дня. А що у вас сталося? Жалити я не збирався, але більше я так не можу. Я зовсім одинокий. Раніше в мене були друзі, а тепер вони мене уникають. Я розумію. А у вас взагалі багато друзів? Взагалі-то в мене нема друзів. Ага. Я розумію, чому ви залишились один. Тому що у вас занадто великий запас слів. Є таке? То що ви, лікарю, вони мене ображають. Вони кажуть мені слово, я їм два. Вони мені два, я їм 10. От і розбігається. А я за словом до кишені не лізу. Ага, я зрозуміла. У вас хвороба, я зараз вам скажу, як вона називається. Ви запишіть, будь ласка, її. От ця хвороба називається грубість. Грубість. Ви розумієте, ця хвороба дуже серйозна. І треба лікування розпочинати вже зараз, негайно, і тут же. Зараз ви вийдете з кабінету, і зразу ви маєте лікування, лікуватися. Запам'ятайте, що слово, воно подібне до бджілки. Воно таке маленьке, але воно може нести... або мед, або жало. І ось вам порада з медичного довідника. Ви послухайте уважно, будьте відповідальні, ставтеся відповідально до свого здоров'я. Послухайте. Хто... Хвилинку, зараз я відкрию довідничок. Хто хоче мати друзів, той і сам повинен бути дружелюбним. Отже, ви розумієте, що треба робити, щоб мати друзів? Я впевнився, що самотність – це дуже погано, але що мені робити, щоб знову мати друзів? А ви знаєте слова єдності? Ну, такі слова, які є протилежні грубості. Ні, не знаю. Ви не знаєте. То значить, треба вивчити. Доведеться немало попрацювати над собою і кожен день приймати такі ліки. Це слова гарні, слова доброти, які несуть людям задоволення при спілкуванні з вами. Сестричко, ви запишіть, будь ласка, рецепт. Це слова мають бути лагідні, вічливі слова і вживати їх якомога більше. І рецепт вам приповісти Соломона, 15 розділ і перший вірш. Послухайте. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Отже, щоб не було гніву, приймайте, будь ласка, ці ліки. Тільки потрібно по схемі приймати і щодня не пропускати. Давайте, будь ласка, плід. Візьміть, будь ласка, оцей плід. Ой, обережно, візьміть. Так.
будьте обережні, тому що це дуже відповідально. Дякую, лікарю. Здається, я все зрозумів. І відтепер я зроблю все, щоб у мене були справжні друзі. Будьте здорові. Будьте здорові і гарних, всього вам найкращого. Ну що, хворих більше немає? Здається, немає. Тоді на цьому прийом наш закінчимо. Але ви знаєте, що хворі лікуються, але і здоровим потрібна профілактика. Амінь. Амінь.